Російську мову зазвичай подають як щось природнє, ніби вона стала великою сама собою, ніби вона просто існувала завжди. А тепер три факти, які майже ніколи не кажуть разом. Перше, сучасну російську мову створила держава, а не сам народ. Друге, без імперії вона ніколи не стала б великою міжнародною мовою. Візьмемо в лапки, але, на жаль, вона є справді великою міжнародною мовою, бо входить в таку класифікацію за ООН. І третє, кожного разу, коли кажуть, це просто мова, пам'ятайте, хтось уже виграв. Якщо це звучить різко, залишайся. Бо зараз ми будемо говорити не про емоції, ми будемо говорити, власне, про механізм. Отже, якщо відкласти емоції і гасла, починається дуже незручна правда. Російська мова не була завжди такою, і вона не стала домінантною природно. Те, що ми сьогодні називаємо російською мовою, це результат державного проєкту, а не спонтанного розвитку народу. І зараз я поясню, чому це принципово важливо. Але перед тим, як іти далі, скажу одну річ. Цей канал не про швидкі висновки і не про гасла. Він про розбір складних речей спокійно і чесно. Якщо тобі важливо розуміти, а не просто реагувати, підпишись на наш канал Очима воїна. Тут будуть розмови, які зазвичай не вміщуються, на жаль, в 10 хвилин. А якщо ми справді хочемо розібратися без емоцій, нам доведеться прийняти одну неприємну думку. Російська мова не була завжди такою. Вона не виникла природно як наслідок століть спонтанного розвитку. Вона була сформована, відфільтрована і закріплена зверху. І це не образа, це історичний факт. Бо щойно ми це розуміємо, починають складатися всі інші пазли. До 18 століття на території Московського царства не існувало єдиної російської мови в сучасному сенсі цього слова. Були говірки, були діалекти – московська, новгородська, псковська. Вони відрізнялися настільки, що мешканці різних регіонів могли не одразу розуміти одне одного. Інколи і зараз таке може бути, але повертаємося все ж таки до історичних реалій. А тепер важливий момент. Письмова мова взагалі не збігалася з розмовною. Тобто, один росіянин в Московській області сучасній колись, і там новгородець, вони між собою досить довгий період часу не могли порозумітися. І якщо житель Московської області щось написав і новгородець написав щось інакше, вони це не могли прочитати. Те, що вважалося високою мовою, було церковнослов'янською традицією. Це була мова богослужінь, літописів і офіційних текстів, але не мова щоденного життя. Для більшості людей ця письмова мова була майже такою ж далекою, як сьогодні для нас латина. Латина вже, на жаль, мертва мова. Я промовчу. Тобто, уявлення, що російська мова просто існувала завжди, історично хибне. Бо коли мова формується природньо, вона росте знизу вгору, тобто від народу і до еліт, відповідно до верхівки. А коли з'являється держава, яка каже, ось це правильно, все інше неправильно. Мова перестає бути просто мовою, вона стає інструментом, і саме тут ми підходимо до ключової фігури. Початок 18 століття Петро І, його зазвичай згадують як реформатора армії, флоту, одягу, побуту, тобто все повністю він переформатував в Московському царстві і відповідності трансформував її до імперії. Але дуже рідко говорять про його мовну реформу, а вона була максимально радикальною. Петро І спростив кириличну абетку, вилучив частину літер, ввів гражданський шрифт, наказав, якою мовою мають писатися державні документи. Це була не культурна дискусія, це було адміністративне рішення. З цього моменту російська мова стає мовою указів, мовою армії, мовою бюрократії, мовою нової державної еліти. А це означає дуже просту річ. Хто володіє цією мовою, має доступ, хто ні, залишається на периферії. Це не виглядає як примус, але це і є найефективніший спосіб контролю великих частин мас. І ось тут ключова думка. Російська мова стала домінантною не тому, що була кращою, не тому, що була багатшою, не тому, що була зручнішою. Вона стала домінантною, бо її зробили мовою державної сили.
а сила завжди формує норму. Коли ти це зрозумієш, стає очевидно, велич мови не завжди означає природній вибір людей. Дуже часто це означає вибір системи. Але це лише початок, бо далі постає питання, яке ще не безпечніше. Якщо мова вже оголошено правильною, хто вирішує, що є правильним? І що відбувається з усіма іншими мовами і говорами? Про це ми поговоримо у наступному блоці. Російська мова стала державною не тому, що всі нею говорили. Вона стала державною, і тому всі мусили під нею підлаштуватися. І тепер ключове питання цього відео. Хто саме вирішив, що російська нормальна, а все інше це її відхилення? У відповідь на це питання пояснюю, чому одні мови стали престижними, а інші просто народними, смішними або взагалі непотрібними. У 18 столітті російська держава зіткнулася із проблемою, імперія розширювалася, але єдиної мовної норми досі не існувало. Люди говорили по-різному, писали по-різному, навіть еліта не мала чіткої уніфікованої мови. І тут з'являється фігура, яку сьогодні подають як вченого універсала Михайло Ломоносов. Але в мовному сенсі Ломоносов – це не спостерігач, це архітектор системи. Його російська граматика – це не опис того, як говорять люди, це інструкція, як люди мають говорити, щоб держава працювала без збоїв. Ломоносов вводить знамениту систему стилів. Перша – високий стиль, держава, наука, армія, урочисті тексти. Середній стиль – література, освічене міське життя. Низький стиль – побут, простий народ. Зараз дуже уважно. Це не лінгвістика, це ієрархія людей, зашита в голову. Бо тепер хто говорить високим стилем, дорівнює еліта. Хто середнім допускається, хто низьким автоматично є нижчим. Мова стає індикатором соціального статусу. І тепер головне. Інші мови імперії навіть не мають шансу потрапити у високий стиль. Тобто українська автоматично до низького. Всі решта мови вони автоматично йдуть до низького. Українська, білоруська, литовська, татарська вони не входять у систему стилів як рівні. Вони одразу поза високим стилем, поза державною нормою, поза наукою і кар'єрою. Навіть коли ними говорять мільйони людей, це не має жодного значення для Російської імперії. Бо критерій не скільки людей, а чи вписується мова в стандарт, створений центром. І тут починається найважливіше. Щоб знищити мову, не потрібно її забороняти. Достатньо, щоб нею не викладали науку, не використовували в армії, не застосовували в адміністрації і не допускали в серйозні тексти. І далі працює психологія. Мова, по-перше, перестає бути мовою успіху, стає мовою дому, потім мовою села, потім мовою смішного акценту. І все. Жодних указів, жодних масових репресій, люди самі відмовляються нею спілкуватися. Тепер зверни увагу на одне слово – просторіччя. На вигляд воно є абсолютно нейтральне, по суті смертельне. Бо просторіччя означає – це не мова освічених людей, і тепер будь-яка форма мовлення, яка не відповідає стандарту, може бути легально знецінена. Українська – просторіччя, білоруська – просторіччя. Навіть діалекти самої російської – те саме. Це ідеальний інструмент. Без заборони, без скандалу, без будь-якої відповідальності. Тепер головне, чому ця система така живуча? Бо вона не виглядає як насильство. Батьки кажуть дітям, так буде простіше. Так не будуть сміятися, так відкриваються для тебе можливості. Діти думають, що це їхній власний вибір. Але це не вибір, це адаптація до нерівних умов. І тепер ключова фраза всього цього блоку. Російська мова стала правильною не тому, що так говорив народ, а тому, що так вирішила за них держава. Як має говорити народ. А все інше – це наслідок цього рішення. Часто кажуть, були дві мови, ніхто ж не забороняв. А тепер чесно, якщо одна мова дорівнювала армія, кар'єра, влада, інша дорівнювала всього лиш побут і народний фольклор, це не двомовність, це домінування першої над другою. І в такій системі одна мова завжди витісняє іншу.
Отже, що ми маємо? Російська мова була стандартизована зверху. Стандарт створив ієрархію. Ієрархія створила соціальний тиск. Тиск змусив людей обирати російську. Інші мови витіснялись без заборон. Це не теорія, це реальний працюючий механізм. І тепер логічне продовження. Коли мова правильна, вона є престижна, вона є державна. Вона виходить за межі кабінетів і починає захоплювати повсякденне життя. Міста, роботу, соціальні ліфти. Про це все далі. Ми вже розібрали, як російську мову зробили правильною на папері. Тепер як це виглядало в реальному житті? Не теорія, не загальні слова, конкретні приклади. Приклад перший. Міста Російської імперії. У 19 столітті більшість великих міст на території України – Київ, Харків, Одеса, Катеринослав – стають адміністративними центрами імперії. Це означає одну єдину просту річ. Мова міста дорівнює мова губернатора, суду, армії, поліції, державних установ. І ця мова є російська. Українська не заборонена на вулиці, але її немає в жодній міській інституції. Міщанин, який хоче відкрити власну справу, мати справу з судом, отримати посаду, змушений переходити на російську. Тобто російська стає, так би мовити, соціальним ліфтом, і щоб ви могли чого-небудь досягнути в Україні в час 19 століття Російської імперії, ви маєте знати, переходити, розуміти, власне, російську мову. Приклад 2. Київський університет. Київський університет Святого Володимира 19 століття. Формально університет в Києві фактично російськомовна установа. Викладання російською, дисертації російською, діловодство російською. Українська не використовується в лекціях, не визначається мовою науки, відсутня в академічному середовищі. І тепер ключове. Студент з українським бекграундом може говорити українською вдома, співати пісні, читати поезію. Але щоб стати юристом, чиновником, науковцем, він зобов'язаний переходити на російську мову, що, власне кажучи, і робить. Приклад третій. Російська імперська армія – одна із найпотужніших інструментів мовної уніфікації. Накази російською, команди російською, кар'єра тільки через російську. Тобто, як ви зрозуміли, що куди не глянь, будь-який соціальний побут, будь-яка соціальна позиція, тобто, щоб загалом ви могли жити в тогочасній Російській імперії 19 століття, ви маєте користуватися виключно російською мовою, коли ви перетинаєте поріг власної домівки, власної хати. Солдат з Полтавщини, чи з Волині, чи з Поділля може знати українську все життя, але щоб, власне, стати унтер-офіцером, щоб отримати підвищення, щоб вийти за межі рядового, він мусить говорити мовою армії. А мова армії – це російська. Це не заборона, це умова виживання в системі. Приклад четвертий. Суди і документи. Всі судові процеси в імперії проводяться виключно російською мовою. Свідчення, позови, рішення суду – все абсолютно російською. Український селянин або міщанин може нею не володіти повноцінно, але система цього не цікавить. Він або адаптується, або автоматично програє справу. Тобто, уявіть цю ситуацію, суд, Російська імперія 19 століття, я суддя, ви український міщанин. Ви приходите на суд і є якийсь там інакший чи міщанин, чи, можливо, чиновник, солдат. Неважливо, але ця друга людина, з ким ви судитеся, вона знає російську мову і, можливо, там з народження вже говорить, чи досконало її гарно вивчила. А ви, український міщанин з Полтавщини, ви знаєте тільки досконало гарну українську мову, російську мову ви ще не знаєте, ви ще її мало чули, і взагалі нею не спілкуєтеся. Відповідно, суд, я як суддя вас запитую щось, звертаюсь до вас на російській мові. Ви нічого не розумієте, ви нічого не можете відповісти, і суддя з ухмилкою автоматично присуджує виграш відповідності інакшій стороні, яка зі мною може поспілкуватися і зрозуміти мене на тій же ж російській мові, і ви автоматично програєте суто за рахунок того, що ви не знаєте російської мови, тобто ви попадаєте під, так би мовити, соціальний ліфт, де, не знаючи державної мови, ви не зможете жити в цій країні. І, власне кажучи, мова тут є інструментом влади, а не засобом порозуміння.
Наступний приклад. СРСР – місто без української. Переносимося вже на століття вперед, тобто у 20 століття в період СРСР. СРСР формально визнає українську мову, але дивимося на практику міст. Великі українські міста – Харків, Київ, Одеса, Дніпро. Міські школи масово переходять на російську. Ви задаєтеся питанням, чому? Бо всі технічні дисципліни російською, підручники друкуються російською, вступ до вишів виключно російською мовою. Тобто будь-які вступні екзамени ви мусите здавати на російській мові. Армія, якщо ви не поступили в вуз, ви там хочете йти служити, допустимо, ну також армія є російською мовою, вона є повністю російською мовою. Українська залишається лише в гуманітарних предметах, на селі, ну і власне для культури того ж самого села. Це нерівність, це витіснення через функції. І це одразу відповідь всім тим, хто досить часто, що навіть по сьогоднішній день апелює тим, що українська мова без будь-яких проблем розвивалася в Радянському Союзі, та я там народилася тоді, то я росла тоді, то та ніколи не було там якоїсь нерівності, українська була всюди, прям розвивалася і так далі, і так далі. Ну, тобто це автоматично, якщо, так би мовити, купнути трошки глибше, це зразу стає зрозуміло, що і близько такого не було. Тобто в Радянському Союзі також була мова партії, російська, і це повністю виключно йшло російською. І підсумковий кейс – міська сім'я. Уявіть собі, ви типова радянська міська сім'я. Тобто ви живете в якомусь місті Радянського Союзу, батьки є україномовні з самого дитинства, але з дитиною вони говорять російською. Чому? Не через ненависть до української, а через страх. Щоб дитині було легше в школі, щоб не було акценту, щоб не сміялися, щоб була кар'єра. Тобто батьки змушені підлаштовуватися під тогочасні реалії і дитину змалку навчати правильної або зручної мови. Ну от, власне, щоб всіх цих моментів не було і дитина могла максимально гармонійно влитися в тогочасне суспільство. Це був масовий процес, який не потребував жодного наказу. Ну, тобто батьки робили це, на жаль, досить усвідомлено, бо були такі часи і, на жаль, ніякого виходу з цього вони не могли мати. Жоден з цих прикладів не виглядає як заборона, але разом вони дають результат. Російська мова міста, мова влади, мова кар'єри, мова загалом успіху. Українська мова для дому, мова села, мова неофіційна. І це не є випадковістю. Тепер важливо зрозуміти наступне. Щоб така система виглядала нормальною, її потрібно прикрити культурою. Не наказами, не поліцією, а власне книгами, музикою і великою літературою. Про це поспілкуємося з вами у наступному блоці. Коли говорять про російську мову, дуже часто з'являється аргумент. А як же велика російська культура? Я думаю, що більше щось пропаганда несе, крім російської мови, це тільки їхню велику російську культуру. Ви одразу згадуєте Пушкіна, Толстого, Достоєвського, Чайковського, ну і цей список далі ще можна продовжувати. І тут важливо одразу фіксувати одну річ. Проблема не в тому, що ці митці існували самі по собі. Проблема в тому, яким чином їх використовували. У 19 столітті Російська імперія стикається з великою проблемою. Вона розширюється, поглинає нові народи, але виглядає варварською в очах Європи. Я думаю, мало що з цього часу змінилося, але вертаємося до історичних реалій. І тут культура стає інструментом легітимації. Логіка проста. Якщо у нас є велика література, якщо нашою мовою пишуть генії, значить ця мова логічно є цивілізаційною. А все інше є провінційне, другорядне, ну і загалом не виглядає як щось дороге. Це не мистецтво саме по собі, це політична функція мистецтва. Олександр Пушкін – ключова фігура. Він закріплює літературну норму, стає еталоном красивої російської, входить у шкільний канон. А тепер важливий момент, який часто замовчують. Пушкін не дорівнює державний поет імперії. Він писав тексти, які нормалізували імперське розширення. Він в своїх творах романтизував завоювання і загалом показував центр як єдиний носій культури. Це не означає, що він поганий, він радше, його творчість просто працювала в системі. Тобто він став інструментом пропаганди, яка поширюється по факту ще по сьогоднішній день. Паралельно відбувається інший процес. Українську культуру штучно зводять до фольклору.
Пісні так, вишиванки так, танці так, але філософія ні, серйозна література ні, мова науки ні. Навіть коли з'являються автори, її або не визнають, або записують у місцеву, так би мовити, екзотику. Це чітка модель, одна культура є високою, інша є просто етнографічною. Тарас Шевченко. Для українців центральна постать для імперії був дуже великою проблемою. Його не забороняють повністю і одразу, його маргіналізують, зводять до селянського поета, виривають з політичного контексту. І головне, не дають українській літературі стати рівною російській. Бо визнати це означало би визнати інший центр культури. Тобто, якщо б імперія визнала на своєму імперському рівні Тараса Шевченка, їй би довелося автоматично визнавати, по факту, всю українську культуру. Бо, уявляємо, як би це виглядало для імперії, якщо Тарас Шевченко народився українцем, він народився на Україні, і він став таким великим митцем глобальним для Російської імперії, можливо, би там на терени Європи би дістав великого визнання, і він не є росіянином, він не є імперцем, то він був дуже сильно, напевно, мабуть, небезпечним. І тут хотів би вас, так би мовити, відправити до нашого етера, власне, про Тараса Шевченка. У нас є дуже гарне круте відео на нашому каналі. Ви собі, коли додивитесь це відео, і можете переглянути наш канал, в пошуку собі ввести Тарас Шевченко, і вас, власне, відправить на відео про нього. Воно досить таки ємке, досить гарне, і, як на мене, повністю розкриває його досить нелегку долю. Але, як є, чесно, правдиво, ви собі в цьому відео зможете повністю переглянути. А ми рухаємося далі. У Радянському Союзі модель не зникає, вона просто змінює форму. Формула така: культура поза політикою. Але на практиці російська культура, вона була, загальносоюзною. Тобто, все, що там підходило партії в російській РФСР, воно автоматично йшло на Україну, Казахстан, Білорусь, тобто повністю на всі республіки. Ось. Інші культури, вони дорівнювали просто національні. Тобто, якщо щось зароджувалося в Україні, воно максимум могло існувати на Україні, воно не могло поширюватися на весь, всесоюзний простір. Тобто, одна для всіх російська, інші, власне кажучи, для себе. І знову російська мова, вона була універсальною, українська була просто локальною. Це не було рівністю, це була ієрархія, тобто замасковано під, так би мовити, дружбу народів. Це теж такий один дуже великий наратив небезпечний, який, по факту, ще досить великий період і взагалі відрізок часу незалежної України поширювався, і таким чином Росія і ми залишалися в їхній орбіті. Особливу роль також відігрували кіно і театри. Радянський глядач, коли дивився фільм російською, чув російську мову, власне, герої, які спілкувалися російською, він сприймав її як мову великої історії. Українська була або взагалі відсутня, або використовувалася для побутових сцен, або радше для комедій. Тому в нас теж досить великого поширення. В Радянському Союзі мали ті витвори мистецтва, твори, які носили якісь висміювання українців, гуморески, і так далі, і так далі. Перше, що одразу спадає на думку, це там хутір близь Диканьки Гоголя, це там міг бути Карпенко Карий, і загалом. До речі, також у нас є відео про Миколу Гоголя, також можете собі переглянути, якщо ви ще цього відео не бачили. І загалом це формує підсумковий зв'язок. Ось щось серйозне, це є виключно російське, щось просте, таке, простесеньке, це є, власне, українське. Культура не була нейтральною, вона виконувала функцію, прикривала імперську асиметрію, легітимізувала мовну домінацію і робила російську загалом природньою нормою. Саме тому аргумент – це ж мова великої культури, не аргумент взагалі, а наслідок спланованої діяльності системи. І тепер логічне питання. Що загалом відбувається, коли ця культурна ширма починає тріщати? Коли люди раптом бачать, що велич і нейтральність – це не одне й те саме. Про це ми, власне, поспілкуємося у наступному блоці. Після Другої світової війни радянська система змінює тактику. Масових заборон меншає, відкритих репресій також меншає. І саме тут з'являється один із найживучіших міфів. Русифікація була добровільною.
Зараз з вами розберемо, наскільки це було правдою і чи це взагалі хоч колись відповідало реальності на конкретних рішеннях і, власне кажучи, підтверджених цифрах. 1958-1959 роки закон, який запустив ланцюг. Ключовий момент. Закон про освіту 58-59 років формулювання виглядало невинно. Батьки мають право обирати мову навчання для своїх дітей. Правда, на перший погляд, коли ви це чуєте, виглядає досить невинно. Тепер дивимося, як це працювало на практиці. У системі, де вступ до вишу російською, підручники з фізики, математики, техніки повністю виключно російською, армія російською, кар'єра вся російською. Цей вибір був фікцією. Тобто, неважко здогадатися, що могли обирати батьки. Тобто, вони явно, якщо, я, наприклад, не маю дітей, але хто будете ви переглядати, і більше ніж певний, багато з вас, ви маєте дітей, і жоден батько чи матір, вони ніколи не захочуть для дитини якоїсь важкої, не такої долі і так далі. Тобто, коли ви розумієте, що весь навколишній соціум і вся повністю система, вона змушує вас, так би мовити, обирати російське, то логічно, що для своїх дітей ви будете обирати, власне, російську. Тому батьки обирали не мову, вони обирали шанс для дитини вижити в цій системі. Тепер цифри. 1960-1980 роки. Великі міста України, такі як Київ, кількість українських шкіл стрімко падає, а російські стають домінантними. Харків, Дніпро та Одеса – така сама картина. Українська мова не заборонена, але її витісняють з ключових предметів – математики, фізики, хімії, технічних дисциплін. Це означає одне і єдине – на рівні міста українська втрачає функцію майбутнього. Тобто ви все менше мали можливостей вчитися українською і, власне кажучи, в таких умовах, що українська буде існувати і розвиватися, цей шанс все менше і менше і менше ставав, на жаль. У вишах ситуація ще жорсткіша. Лекції російською, наукові журнали російською, захист дисертації також тієї ж самої мови. Навіть якщо ти українець, пишеш про українську тематику, мова науки автоматично є російською. Це не випадковість, це свідоме формулювання єдиної радянської інтелектуальної мови. Після війни армія стає масовою. Після війни мається на увазі після Другої світової війни, 39-45 років, мільйони хлопців із різних регіонів СРСР проходять через одну єдину мовну систему. Всі команди віддаються російською, всі статути, які вони вчать, читають, російська. Все просування, тобто мається на увазі по званнях і по кар'єрі, щоб ти там не був вічно лейтенантом, капітаном, що ти там хоч колись міг дослужитися до полковника, до генерала, тобто ти маєш володіти, спілкуватися в армії повністю російською. Повертаючись додому, люди привозять не лише досвід, а й нову мовну норму, особливо в міста. Поясню, бо декілька вже разів згадував за, власне, саме армію і чому саме армія, вона настільки була важлива. Оскільки Радянський Союз налічував близько 250 мільйонів населення, в різні роки, від 220 до 250, і після Другої світової війни була, так би мовити, холодна війна з США, з Америкою, і логічно вся радянська глиба, вона трималася виключно на армії, на брязганні зброєю і так далі, тобто армія була дуже велика. Бо справді потенціал воєнний Радянського Союзу, він був в рази більше, ніж, наприклад, сучасної Росії, навіть України разом взятих. І як це працювало? Була політика, що, наприклад, якщо ви йдете служити в армію на Волині, тобто ви народилися на Волині, вас ніколи не залишать служити на Волині. Вас обов'язково відправлять на Казахстан, Білорусію, десь на Далекий Схід, кудись в Росію. Тобто було таке мігрування солдатів, щоби було забезпечення виконання наказів. Тобто уявляємо, як це було в 91-му році, коли розпадався Радянський Союз, він розпадався більш гармонійно. Тобто самі республіки, вони хотіли відділятися. Але могла бути інакша ситуація, міг бути сепаратизм, що, наприклад, якась одна із 16 республік Радянського Союзу, вона захотіла би вийти, відділитися від Радянського Союзу. І уявляємо, якщо це буде наприклад, Україна, і всі солдати, всі військові формування, вони повністю з українців. Тобто логічно, що українець, він може повністю підтримати ідею незалежності
України від Радянського Союзу, і армія автоматично вона стає за народ, і нова влада, яка, допустимо, хоче відділитися від СРСР, тобто має зразу армійське підґрунтя в вигляді солдатів-українців. Ось, а якщо, власне кажучи, на теренах України будуть там казахи, росіяни, білоруси, грузини, тобто ще якісь інакші національності, вони в першу чергу будуть притримуватися наказів з центру, з Москви, і будуть сприяти тому, щоби власне подавлювати будь-які сепаратистські і там, можливо, незалежні формування в Україні. Ось, зокрема, наприклад, в мене батько, він служив в Грузії, тобто він в Україні, українець повністю, а служити його відправили в відповідності в Грузію. І також, власне, оця бомба такої сповільної дії, яка в нас відбулася в 2014 році, коли в нас в Севастополі, і загалом в Криму знаходився російський флот з тисячами російських солдат, власне, за рахунок того, що в Криму дуже велика частка була етнічних росіян, і дуже велика була поширеність російського мови, простору, менталітету, повністю і так далі. України там було досить мало, це і стало дуже великим раковим фактором, що ми втратили в вигляді окупації в 2014 році Крим. Ось. Це такий ліричний відступ, щоб, можливо, більше донести, пояснити, чому настільки важлива, і армія – це дуже велика, вагома інституція в будь-якій державі, бо, власне, армія, вона забезпечує існування будь-якої країни. Подивимося на культурний простір. Телебачення, воно є російською. Вся естрада, вона є виключно російською. Якщо згадати теж ті часи, там навіть ще кінець 80-х Союзу, вже більше, звичайно, розвивалася українська естрада, але вона розвивалася, власне, в Україні. Тобто, якщо ми беремо на всесоюзний масштаб, то це в основному завжди дивилися як на якийсь такий український національний етнічний фольклор і на таку більше якусь диковинку, швидше я би назвав, чим це те, що, наприклад, там хтось з українських митців, виконавців, він співав, виступав, допустимо, і воно прямо по всьому Радянському Союзу було. Воно вже трошечки ставало під кінець 80-х, але це швидше вже були винятки, і це було більше швидше за рахунок того, що Радянський Союз йшов до розвалу. Кіно також російською. Тобто ви, мені здається, жодного майже не згадаєте фільму радянського, який би був україномовний. Тобто суто українською мовою, і не був би він російською. Що його знімали там Центр Довженка, знімали українці, але це все знову ж таки виключно російською. Ось, також тут варто згадати Параджанова і, відповідності прем'єра його фільму, з яким це було відповідності, потім репресіями, як це все стикалося, шістдесятники, дисиденти, тобто це ми все далі будемо в наших етерах розбирати, бо тут теж, власне, є дуже великий відрізок нашої історії, культури, який, власне, в Радянському Союзі він дуже сильно нищився, він дуже сильно заганяв все українське в підпілля, і тому ми частково маємо досі навіть ті проблеми, які колись раніше ще були в 20 столітті. Кейс. Я розумію, але не говорю. В саме цей період з'являється масове явище, я все розумію українською, але говорити мені легше російською. Досить часто це і зараз є, тобто багато російськомовних, вони розуміють українську, але в них крива щелепа, щось не то, вони себе не можуть видавити там жодного слова українською. Знову ж таки, я зараз не хочу когось там принижувати чи так далі. Я це більше говорю з іронією, з певним висміюванням, бо все ж таки щелепа всіх людей, вона і одинакова. Ви можете бути російськомовним, ви можете спілкуватися російською, але ви не маєте права зараз в сучасних реаліях заперечувати український і прожити там, 35 років в Україні і не розуміти українською, чесно, це якийсь швидше сюр, чим якась мовна інституція швидше. Це не природний білінгвізм, це результат системи, де одна мова є активною, а інша є пасивною. Отже, зафіксуємо чітко і підсумуємо, власне, цей блок. Русифікація в СРСР не виглядала як заборона. Вона не потребувала репресій, не оформлювалась як насильство. Вона працювала через освіту, армію, науку, міську культуру. І саме тому її так довго не називали своїм іменем.
А тепер головне питання. Що відбувається, коли люди починають усвідомлювати цю нерівність? Коли мова перестає бути просто мовою і стає питанням гідності. Перші тріщини з'являються ще в СРСР, а далі стає тільки жорсткіше. Про це ми поспілкуємося з вами далі. Система мовної домінації не впала раптово. Вона почала тріщати в конкретних місцях і в конкретний час. Не в теорії, а власне на практиці. Початок 1960-х років. Іван Дзюба, Василь Стус, Алла Горська, Євген Сверстюк. Це не культурні романтики, це люди, які вперше прямо називають проблему мовою. Дзюба. Інтернаціоналізм чи русифікація. Фіксує нерівність мов, показує, що добровільність не дорівнює фіксація. Говорить мовою фактів, а не лозунгів. Результат – логічно, що заборона, переслідування, ізоляція. Але система вперше змушена виправдовуватися, а не просто мовчати. Василь Стус. Він принципово пише українською, говорить українською, не переходить для зручності. Не тому, що не знає російської, а тому, що відмова – це позиція. Тобто, якщо б він відмовився від цього українського, він, власне кажучи, би зрадив себе і зрадив свою власну позицію. Його кар'єра знищена, він виключений з аспірантури, ув'язнений. Це показує дуже просту річ. Мова перестає бути нейтральною, коли ти відмовляєшся підлаштовуватися. Кінець 1980-х перебудова. У Києві, Львові, Харкові з'являються україномовні вивіски. Виникають мовні клуби, починають вимагати українську в освіті. Це не держава, це ініціатива знизу. І саме тут стає видно, як тільки тиск послаб, мови, які не потрібні, раптом виявляються живими. 1989 рік. Закон УРСР про мови. Формально компроміс, фактично перше офіційне визнання проблеми. Українська оголошується державною. Повертається в діловодство, повертається в освіту. Це означає лише одне. Система більше не може робити вигляд, що все просто гаразд і що все йде своїм руслом. 1991-1995 роки. Українська повертається в школи, повертається в університетах, входить у державні інституції, але міста інертні, медіа російськомовні, бізнес орієнтований на стару модель. Це не поразка, це наслідки десятиліть асиметрії. Система не зникла в 1991 році, вона просто втратила монополію. І все, що відбувається далі, це інерція, а не вільний вибір. Тепер ми можемо сказати чітко, російська мова не стала домінантною випадково, не утримувалась сама по собі, не була нейтральною. Вона була частиною системи. І коли система дала тріщину, це стало видно одразу. Залишилось останнє питання. Чому навіть після розпаду імперії цей механізм продовжував працювати? І чому його наслідки ми відчуваємо навіть сьогодні? Це фінал. Ми можемо тепер скласти весь ланцюг без емоцій. Російська мова не стала великою сама по собі. Не перемогла в чесній конкуренції, не була нейтральною. Вона була частиною системи, яка працювала десятиліттями. Спочатку стандарт. Держава вирішує, як правильно. Потім ієрархія. Одна мова висока, інші другорядні. Далі місто, кар'єра, освіта. Мова стає умовою доступу. Після цього культура як прикриття, велика література пояснює, чому це нібито нормально. Потім СРСР і міф добровільності без заборон, але без вибору. І нарешті інерція, яка тягнеться навіть після розпаду системи. Це не думка, це механізм. Важливо зафіксувати одну річ. Це відео не про звинувачення окремих людей, не про погану мову і не про заборони. Це відео про те, що мова не існує поза владою, коли йдеться про імперії. Саме тому фраза «це просто мова» ніколи не була правдою, бо проста мова не відкриває кар'єру, не визначає статус, не вирішує, хто нормальний, а хто ні. А тут це все було. І тепер ключовий момент. Коли сьогодні хтось каже, так історично склалося, це означає лише одне. Історично просто не розклали по частинах. Бо як тільки ти бачиш весь ланцюг, випадковостей там більше немає. Це відео не мало на мети когось переконати там про щось за 40 хвилин. Його мета – дати інструмент розуміння, щоб наступного разу, коли ти чуєш аргумент про нейтральність, ти бачив не слова, а систему за ними. Якщо ти додивився до цього моменту,
Ти точно не випадковий глядач. Підпишись на наш канал Очима воїна. Тут ми розбираємо речі не гаслами, а власне механікою. У наступному відео ми порівняємо два різні шляхи, чому польська мова вистояла, а українську намагалися зламати. Там буде ще жорсткіше і ще конкретніше. Постав вподобайку цьому відео, в коментарях поділися своїми думками і загалом враженням по цьому відео. Також долучайся до підтримки каналу. Твій донат, навіть чисто невеликий, символічний, він допомагає цим відео виходити і каналу загалом існувати. І побачимося з вами у наступних відео. Бережіть себе!